На Тернопільщині у селі Лішня Кременецької громади організували всеукраїнську прощу для родин загиблих військовослужбовців. Літургію провели у храмі Пантеоні, який будують на честь бійців, які загинули у російсько-українській війні. На стінах храму – таблиці з іменами воїнів, загиблих з 2014 року. Очолив богослужіння митрополит Тернопільський Кременецький православної церкви України Нестор. Десятирічна Софія Жовнір тримає портрет свого загиблого батька Артема Жовніра. Вона разом з мамою Юлею приїхали на прощу з села Лисець Хмельницької області. Був бойовим медиком, рятував людей, був старшим розвідником, повернувся за кордоном захищати Україну. 19 грудня він загинув важко. Малювати любила дуже, часто з ним проводити час. Тернополянка Ольга Кондратюк сьогодні молиться за свого загиблого сина Ярослава Кондратюка. Жінка розповідає, він мав позивний «Тернопіль», служив із 2012 року. Загинув боєць поблизу Запоріжжя під час артобстрілу 9 квітня минулого року. Його поховали на Миколинецькому кладовищі у Тернополі. На жаль, не залишилося в нього дітей після нього. В нього була наречена. Ми з нею познайомилися вже на похоронах нашого сина. Зі Львова на прощу приїхала мати загиблого Ігоря Гадяка – Галина Пиріг. Вона каже, її син загинув під Ізюмом 1 жовтня минулого року. Був такий випадок, що 21-го року, він, коли Ігор ще був там на сконі, приїхавши звідти, він привіз з собою кота. Він привіз з собою кота, якого назвав Кругляшик. Чорний в нас кіт називається Кругляшик. Я кажу, Ігорчику, для чого ти привіз? А він каже, мам, ви не розумієте, він просто мені спас життя. Я не міг його залишити там. Коли я ходив на позиції, він мені грів спальник, він завжди мене чекав. Валентина Ніколаєнко приїхала з Сум. Розповідає, її син Микола Ніколаєнко загинув у 2015 році в Донецькому аеропорту. Нам на сьогодні кажуть, герої не вмирають. Ні, на жаль, герої помирають. Герої – це люди. І від того, щоб про них пам'ятали, це залежить від нас. Разом з Валентиною Ніколаєнко з Сумщини приїхали 19 людей, рідні яких загинули в російсько-українській війні. Загалом на прощу приїхали приблизно 1300 людей зі 12 областей України. Все, ми вже зібрали на всеукраїнську прощу родин загиблих наших героїв-захисників, військовослужбовців. Не вийшло в зв'язку з повномасштабною війною на 3 дні, як зазвичай робити прощу, тому ми зробили на 1 день. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.